9 липня відбулась позачергова сесія Смілянської міської ради. Незважаючи на період відпусток, участь у її роботі взяли понад 20 смілянських обранців. Питання на порядку денному було єдине – про надання дозволу Смілянській загальноосвітній школі номер 11 на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівлею школи на вулиці Рєпіна, 47, постійне користування. Чи потрібно внести зміни в проєкт рішення, аби відвести землю під усіма навчальними закладами Сміли, за ініціативи депутата Івана Далібожика вирішили одразу. Виділяються кошти по соцекономрозвитку на 11 шкіл і садочків. Це теж капітальні видатки. Тому що ми одразу би оформили земельні ділянки на всі, ну або в добавок, або наступне засідання, наступне сесійне засідання сесії. Тут все залежить від категорії складності об'єкта будівництва. Зараз по 11-й школі категорія складності СС2. Якщо СС2 вимагає оформлення земельної ділянки, якщо буде по 11 садочкам заміна вікон, це буде категорія СС1, і тому не буде необхідності виділення земельних ділянок. Але на майбутнє, на подачу, всі земельні ділянки під всіми закладами комунальної сфери обов'язково потрібно виділити. Після дотримання усіх процедурних питань, рішення, присутні на сесії депутати міськради, підтримали одноголосно. На сьогоднішній день відбулися зміни в законодавстві. Категорія будівництва, під яку підпадає наша 11-та школа. Нагадаю смілянам, що ми в програмі президента «Велике будівництво», по програмі ДФРР ми ремонтуємо повністю 11-ту школу, утеплення фасадів, заміна вхідних дверей і віконних блоків. Тому відбулися зміни в законодавстві, категорія будівництва підпадає під СС2 і потрібно обов'язково виділення земельної ділянки. Без виділення земельної ділянки неможливо введення в експлуатацію даного об'єкту і отримати дозвіл на початок виконання робіт. Тому сьогодні була така негальна необхідність, вчора нам повідомило управління капітального будівництва обласної державної адміністрації про це нововведення, тому ми сьогодні терміново зібрали сесію, дякую депутатам, що відкликнулися, терміново зібралися. Сьогодні проголосували рішення, зараз укладемо договір з підрядною організацією, яка буде виготовляти ці документи відповідні. І я думаю, що на наступному тижні ми виготовимо кадастровий номер на цю земельну ділянку, і вже там роботи, в принципі, підрядником розпочалися, але буде все доведено згідно чинного законодавства по документам, щоб ми цей об'єкт ввели в експлуатацію якомога раніше.